Демонтаж тимчасової споруди розпочали о 10-й годині. Тут по технічних причинах кран не підійде, маніпулятор не підійде. Ріжемо потім те, що лишиться від нього, завеземо для зберігання на спеціально відведене місце. За словами начальника управління муніципальної інспекції Тернопільської міськради Ігоря Максимєва, розпочали частковий демонтаж 20 січня. На момент обстеження тимчасова споруда була зачинена, так відповідно, і ми позиціонували її як таку, суб'єкт господарювання якої не встановлений. З даху тимчасової споруди було демонтовано шифер для того, щоб в другий етап провести повний демонтаж тимчасової споруди шляхом її розрізання. Майно буде мати право забрати власник тимчасової споруди після оплати робіт з демонтажу, тобто вартості робіт з демонтажу, зберігання, якщо він зможе надати підтверджуючі документи на право власності. Згодом до місця демонтажу прийшов чоловік, який назвав себе власником кіоску. Документів про це не показав. Каже, 21 січня його повідомили про необхідність демонтувати кіоск власними силами до 25 січня. Вони мені на адресу надсилали рішення виконавчого комітету міської ради. Я був в Польщі, я перше по тій адресі не проживав. Збирався холодильники забирати свої. А бачу, що вже все, капець. Ні кіоска нема, нічого нема. До суду буду подавати. Керівник робочої групи з організації демонтажів Сергій Волков розповів. 20 числа на сайті міської ради було повідомлення про те, що постійно діюча робоча група частково демонтувала даний кіоск. Вечором, в кінці робочого дня, появилась особа, яка не представилась, документів не предоставила і сказала, що вона власник цього кіоску. Постійно діюча робоча група дала цій невстановленій і невідомій особі припис про те, що до 25 числа він має забрати кіоск і вивезти все обладнання звітом. Сьогодні є до 25, тобто 24, сьогодні є до 25, ми почали демонтаж. Главна особа прибігла і сказала, що він хоче забрати обладнання. Нехай забирає обладнання, але кіоск буде сьогодні демонтований. Для повного демонтажу тимчасової споруди поблизу зупинки 15-та школа знадобилося близько 8 годин. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.